Мої вітання всім шанувальникам і глядачам каналу Дені3D. Ми розпочинаємо новий проєкт FIFA 15 Next Gen «Кар'єра за гравця». Створимо собі нашого форварда. Скоріше за всього, я оберу позицію центрального нападника, але перед цим оберемо клуб. Який саме? Багато було у мене думок стосовно, в якому ж клубі розпочати кар'єру нашим гравцем, який матиме спочатку дуже маленькі пункти, і техніка його буде дуже бідною. І розглядало команди з англійської прем'єр-ліги, з АПЛ, мабуть, з іноземних найулюбленішого чемпіонату, так і є. Але от є такі команди, як, скажімо, ну, звичайно, за Юнайтед починати кар'єру дуже складно. Вони зазвичай, як і в усіх попередніх версіях FIFA, будуть відправляти в оренду. Тому, на жаль, ми не зможемо більше 5 матчів за сезон за Юнайтед відразу грати. Розглядав я команди такі, як Бернлі. На що я в першу чергу орієнтувався, це на кількість і якість форвардів кожної з команд. Бачимо, що Бернлі три зірки, але у них форварди по 66, 69, двоє, 70 і 71. То у нас спочатку, напевно, як і завжди, рейтинг буде близько 66, тому нам конкурувати з 70, з рівнем 70 і більше дуже складно відразу буде. Так само ситуація схожа і у Crystal Palace, і у Hull City, і взагалі, і остання команда, яка теж розглядалась мною серед таких більш-менш прийнятних для початку, це ще Leicester City. Всі інші команди значно випереджають по класу гравців, по класу форвардів нашого новоствореного, тому, який ми зараз будемо надавати амплуа форварда і, відповідно, отримуємо скіли, уміння техніки. І, звичайно, що всім іншим командам прем'єр-ліги, крім цих, які я вже назвав, наш форвард буде гравцям відповідних команд дуже сильно поступатись. Друга ліга, яку я розглядав, це більш для мене також цікава, Німеччина. І от тут також є кілька команд, зокрема, якщо швиденько, Майнц, Фрайбург, Вердер. Вердер також має, бачимо, 3,5 зірки, але там форварди по 74-75. І нарешті зупинився я на сенсації минулого розіграшу в професійних лігах німецьких чемпіонатів. Це ось цей от клуб SC Paderborn. Ну, цікаву історію у цього клубу. Трохи згодом, коли буду створювати гравця, поки там будемо надавати йому зачіску, буці і всі інші деталі вигляду і техніки, і параметри фізичні, я вам трошки розкажу про історію клубу, достатньо цікаво. Ну а чому вибрав цей клуб? Чому вибираємо саме Paderborn? Ми бачимо, що серед усіх названих команд двох цих ліг, три зірки має цей клуб. І форварди там, є там 5 форвардів, ну звичайно 53-54 один з них, я такого навіть не розглядав. А от інші 4 мають рейтинг 65 двоє, 68 і 69. Нагадаю, що нам, напевно, дадуть від початку рейтинг футболіста 66. Отже, це справді буде реально поборотись за місце в старті вже у першому сезоні. Хочеться все-таки, виходив з того, що хочеться все-таки перший сезон відразу грати в топовому чемпіонаті, не в нижчих лігах, а в найкращих в своїх країнах, в даному випадку Бундесліга. І от Paderborn – це той клуб, із, виходячи з вибору АПЛ або, скажімо,
Бундесліги. Також серія дивився, але там форварди також високого рівня, навіть у таких команд не дуже технічних. І от Падермор якраз от команда сенсація із такими форвардами, як 68, 69 і 65. Двоє дуже гарно підійде нам для першого сезону, для початку кар'єри і для справді конкурентно здатності нашого футболіста в першому ж сезоні. Отже, обрали ми спортивний клуб Падерборн, як я вже сказав, пізніше розкажу цікаву історію про цей клуб. Ну, а відразу зараз налаштуємо параметри. Звичайно, це найвищий рівень складності, легенда, 4 хвилини, фінансову політику залишимо такою, як тут пропонують, терпимий, 85%. Ну, а валюту змінимо на долари, якось звичніше в долари обчислювати. Хоча це не є кар'єра за тренера або Ultimate Team, де нам знадобиться якісь підрахунки грошей. Як правило, зарплата і трансфери нашого футболіста будуть, мабуть, на другому плані, а в першу якість гри і, звичайно, клуб. Стадіон. Стадіон нам тут пропонують вибрати Molton Road. Це у нас один з стадіонів англійських чемпіонатів. Ну, наскільки я знаю, стадіон у Падерборна називається Bentley Arena. Зараз побачимо, що ми можемо тут обрати з наданих нам. Звичайно, оригінального стадіону немає у клубу, який ми обрали. Але ми підберемо приблизно по чисельності. Оце от Bentley Arena вміщує 15300 глядачів. От приблизно такий спробуємо підібрати стадіон на Лоха Парк. Всі інші, я бачу, стадіони значно. Так, значно. Ось 15-тисячний є у нас якийсь стадіон. Європарк він називається. Ну, можна і Європарк. По кількості глядачів він нам якраз дуже підходить. І ще там 10-тисячник один. А, от 12 тисяч, зокрема, Таунпарк. Ну, це в англійському стилі, старий англійський стадіон. Так як ми граємо поки в Бундеслізі. Почнемо грати. Почнемо свій професійний шлях футболіста з Німеччини, то беремо стадіон такого універсального типу. Ось ще у нас є Алоха Парк, так, 10 тисяч. Добре, оберемо, щоб довго тут не зупинятись, оберемо оцей 15-тисячний Європарк і назвемо його, так як ми починаємо тут грати, назвемо його так, як нам, власне, і справді називається стадіон клубу цього Падерборн. Називається він Bentley Arena. Якщо я правильно набрав. Так, схоже, що правильно. І 15 тисяч застосувати. Так, і завантажуємо останні склади. Так, завантажимо останні склади, напевно, тут начебто завантажували, але раптом не збереглось, на всякий випадок залишимо цю опцію. І поставимо Єврокубки в першому сезоні. Ми, звичайно, не будемо брати участь в цих Єврокубках, але нехай команди інші грають. Бачимо, що нас тут закинули в Лігу Чемпіонів, звичайно, це перше жеребкування, як правило, воно найменше схоже на реальне. І проведемо реальне жеребкування. Ось це вже схоже на правду. Ліга Чемпіонів, Ліга Європи. Нас, звичайно, тут немає, але нехай команди грають. Так, а що треба зробити? А, для підтвердження натиснути старт. Так, і остання опція – заборонити перше трансферне вікно. Нехай буде дозволено. Перевіряємо ще раз. Заборону вимкнули Єврокубки в першому
сезоні так. Завантажити останні склади. Бентелер Арена, стадіон нашого клубу. Долари, 4 хвилини, легенда. Все. Все вірно. І починаємо. Зараз перейдемо до створення нашого гравця. Завантажуються оновлені склади. Все чудово. І створюємо нашого так званого болванчика, футболіста, який тільки-тільки з академії вийшов. Так, і починаємо створення. Відразу, що я зроблю, це зміню країну. Чомусь відразу нас тут прирівнюють до північного сусіда, чого дуже б не хотілося нас так прирівнювати. Оберемо свою країну і потім почнемо поступово вводити дані. І в цей час я вам розповім, власне, що ж це за такий невідомий нікому клуб. Так. Ні, не Албанія. Добре, оберемо таким чином. Тут алфавіт, мабуть, з англійської мови. Ось нарешті наша рідна батьківщина. Так, і починаємо вводити. Отже, що ж представляє собою клуб, який в цьому сезоні сенсаційно потрапив до, в кінці того сезону завоював путівку до найвищого чемпіонату в професійній лігах Німеччини, Бундесліги. Взагалі повна назва клубу — спортивний клуб Падеборн 07. Ще там якісь літери, щось на зразок EV. Це, мабуть, якась абревіатура. Але чому, власне, 07? Звичайно, зазвичай схоже на те, що клуб створено в якомусь, наприклад, 1907 році. Але це не зовсім так. Насправді, новітня історія клубу почалася в 1985 році. Чому новітня? Тому що взагалі цей клуб створений об'єднанням двох в один. Це, зокрема, така назва клубу, звичайно, з назвою Падерборн і ще один клуб Нойхаус. От ці два клуби об'єднались в 1985 році, створили клуб, який став називатись Падерборн 07. І ще цікавіше те, що ті два клуби в 85-му році, які створили теперішній, вони і самі також утворились шляхом злиття кожного двох. І чому, власне, така історія з цими цифрами 07? Тому що от один з засновників оцього Нойхауса, значить Нойхаус і Падерборн, заснували Падерборн 07, тобто теперішню назву, яку носить цей клуб. А от Нойхаус заснували теж два клуби: Сенеллагер і Нойхаус 07. От так от і перекочували ці цифри до сучасної назви клубу 07, тому що сам Нойхаус був створений в 1907 році. Ось така от історія створення самого клубу. От. І можна сказати, що клуб в новітній історії справді має невелику кількість досягнень. Небагато років йому після того, як почалася його новітня історія. І якщо брати саме з початку, з 85-го року, то клуб цей Падерборн 07, він постійно грав, звичайно, в любительських починав грати від початку. Зокрема, от є така там Оберліга Вестфалія, це от така система ліг в Німеччині, тому що Німеччина, як ми знаємо, федеративна республіка, там вона поділена там на 16, якщо я не помиляюсь, областей таких федеративних. І от в кожній такій області
От розігрується свій такий любительський чемпіонат. І от, зокрема, Падерборн це знаходиться на західному, північному заході Німеччини. І Оберліга Вестфалія, це така історична місцина, власне, звідки клуб походить, і відповідно в цих лігах він і грав якийсь довгий час. Далі, звичайно, через якихось там 10 років приблизно клуб перейшов, вдалося йому вийти до регіональної ліги німецьких чемпіонатів. Ну, якщо Оберліга Вестфалія це був любительський мав статус, і п'ятою вона була п'ятою за рахунком, і є п'ятою за рахунком усіх ліг Німеччини, то регіональна ліга це вже є четвертою за рахунком, але вона все ще залишається напівпрофесійною. То взагалі в Німеччині три професійних ліги, це третя Бундесліга, друга і, звичайно, перша. Відповідно, в регіональній теж через якийсь час регіональної ліги Німеччини вдалося теж досягти певних результатів через якийсь час. І от уже в недалекому, все-таки вже після, вже в новому тисячолітті, так, клуб досягнув третьої Бундесліги, вже професійної. І недовго там затримуючись, відразу перейшов, це в сезоні 8-9 років, відразу перейшов в другу Бундеслігу. І от останні 5 сезонів, включно з минулим, грав в цій другій Бундеслізі. І як не дивно, постійно показував там стабільні результати. 5-12 місця, потім знову 5-12 місця. І от в минулому сезоні, це в сезоні 13-14 років, вже зайняв другу позицію в другій Бундеслізі. І, як ми знаємо, хто не знає, то нагадаю, що в Бундеслізі перша і друга позиція дозволяє командам напряму автоматично потрапляти до Бундесліги, а вже от третє місце володарі таких бронзових медалей другої Бундесліги вже грають плей-офф раунд з 16-ю командою Бундесліги за право виступати в Бундеслізі. Так от, от Падеборг 07 зайняв другу позицію за підсумком минулого сезону і сенсаційно перше в історії і в своїй потрапив до Бундесліги. І тепер, звичайно, головна задача клубу на цей сезон, і зокрема і наша, так як ми в професійний футбол вступаємо саме в цей клуб, допомогти команді не вилетіти з Бундесліги. Така ось цікава історія. Тим часом дивимося наші пункти нашого футболіста. Нападаючий це у нас позиція, центр теж зрозуміло, і от три варіанти. Я орієнтуюсь на точність удару в першу чергу і на техніку, на дріблінг. Бачимо, що у снайпера дріблінг такий собі, у створювача такого креативного футболіста по стилю гри точність удара 66, дріблінг 64. І от між цими двома будемо обирати, тому що дріблінг 59 для снайпера це взагалі нікуди не годиться, і точність удару теж не найкраща. Отже, або забивало, або футболіст креативного стилю. Ну, мені подобається, що 70 є у забивали відразу точність удару, і лише на 2 пункти гірший дріблінг. Мабуть, так і залишимо забивала, щоб точність удару була кращою. І перейдемо до фізичних даних. Права нога у нас ведуча. Тіло худощаве або середнє. Ну, звичайно, що середнє більше підходить. Отже, перевіримо наші дані, і футболіст буде створений. Отака от форма у Падеборна. До речі, ми ще буці не обрали, я от бачу. Якісь вони, немов, в Хумані куплені. Є такі магазини одягу з Європи, другого вжитку. Так, і де ж у нас ці буці?
щось, я не бачу. Мабуть, ми вже їх оберемо після того, як футболіст буде створений. Добре, перевіряємо. Наші дані. Футболіст у нас буде з псевдонімом Дені Джуніор. Такий. Будемо намагатись грати як Неймар. Звичайно, це не відразу буде виходити у нас. Так, сьомий номер, 94 рік. Так, все, тут ми нічого змінювати не можемо. Зачіску обрали. Ось так у нас буде написане прізвище. Точніше, ім'я на футболці. Нападаючий центральний забивала. І фітнес, тобто фізичні дані. Все, і переходимо до створення. Газета Bundesliga Deutsch Ресурс пише, що Падеборн, спортивний клуб Падеборн підписує нового гравця. Останнє і найбільш перспективне придбання. Так, ну, збережемось ми пізніше. І одразу у нас повідомлення на пошті. Подивимося, що нам доповість тренер. Він нас вітає в новому клубі і ставить нам ряд завдань на сезон. Звичайно, що для нашого ж розвитку їх необхідно виконувати. Бажають нам удачі. Отже, давайте ознайомимося, які ж нам такі складні задачі поставить тренер. Як я і казав, загальний рейтинг нашого форварда буде 66. Нам потрібно, щоб середня оцінка за підсумками сезону була 6-0 і не нижче. Це першочергове завдання. І 5 голів в цьому сезоні ми також повинні забити. Ну і серед другорядних це асісти, гольові передачі, також мінімум 5, і співвідношення голів і ударів на рівні не нижче 10%. Ну що ж, достатньо реальні задачі, особливо якщо ми зможемо завоювати місце в стартовому складі. Давайте роздивимось. Це у нас новина. І ми починаємо свій сезон проти Майнца, це основні матчі, а які ж у нас будуть товариські? Товариські ми будемо грати з Аталантою, Реймсом і Лансом французьким. Одна італійська, дві французькі команди. Так, давайте подивимось наші задачі. Так, змінимо, поки не забули буци. Тому що потім точно забудемо. У нас все закрито серед аксесуарів, лише буці у нас відкриті, але вони у нас також будуть примітивні. Підберемо зараз собі для того, щоб нас теж було гарно видно на полі. Жовті, червоні, золоті, зелені. Ну, вибір, звичайно, небагатий. От білі, нехай будуть білі. Будуть гарно кидатись в очі. Ну, ці всі стилі я також переглянув всі за кадром. Талантів у нас ще немає, тому тут немає що переглядати. А от індивідуальні стилі пробиття, це ми все оберемо пізніше. Щоб не забирати час. Так, 66 у нас загальний рейтинг. Ми зараз подивимося нашого футболіста от в звіті про команду. Ми детальну біографію тут зможемо подивитись. Так, що у нас тут, що нам тут дали? Подивимось. Швидкість нам 72 у нас швидкість ривків і розганяємось ми 66. Спритність 66. Стрибки, витривалість непогана, вже зелена, 72. Точність удара 70, як ми і бачили, сила 68. Дріблінг і володіння м'ячем за 60. Паси, звичайно, дуже погані. Довгі 40, короткі 56. Ну, це все ми зможемо покращувати. Ну, психологічно це атакуюча позиція, і все це залежить від самих нас. І подивимося, скільки у нас зірок. Це теж важливо для виконання різних специфічних фінтів.
Дві зірки нам відразу дають на слабку ногу і на особливі прийоми. Це теж непогано. Добре, що не одну. Дві ми вже маємо і будемо розвивати свої уміння. Отже, в принципі, фізичні дані непогані. Будемо розвиватись. Подивимося, які ми в команді знаходимося. Ми 17 станом на сьогодні. Як ми бачимо, за рейтингом і за формою гравця визначається позиція в команді, в старті чи поза ним. І серед форвардів ми треті. Це дуже добре. Як я і казав, бачите, 69-68, двоє по 65 і 53. Тобто зараз ми є третіми. Якщо будемо гарно грати в товариських матчах, зможемо завоювати стартовий склад. Так, мої дії, ми поки що нічого не будемо робити. 7000 нам на зарплата, 875 трансферна ціна. Меню кар'єри, так, меню кар'єри залишилось таким самим. Все, власне, схоже на FIFA 14, тільки з покращеними меню. Перевіримо налаштування, тут все нормально. До речі, я в профі спробую камеру профі, як правило. Зазвичай я таку камеру вибрав в Pro Evolution Soccer, в Become a Legend. Це, до речі, мабуть, так, перший режим Become a Legend в PES 2009. Власне, з того часу і почали грати в кар'єру за гравця. І, власне, у нас тепер як така загальна назва Become a Legend і для PES, і для FIFA. Так от, камеру профі. Спробуємо, що таке в FIFA 15 камера профі, наскільки вона зручною буде для гри. Залишаю на стандартних налаштуваннях цю камеру, бачите, 10. Будемо дивитись, якщо щось нас буде не влаштовувати, потім будемо ці параметри коригувати. Так, все у нас тут, перевіримо, чи все в порядку. Гра рукою, звичайно, включена. Ці параметри так само залишаються незмінними. Жодних махінацій. Граємо чесно. І от оці успіхи, які в 14-ті були, і в попередніх, те, що нам потрібно виконувати для розвитку свого футболіста. Так, ну і подивимося наостанок календар. Наскільки близько буде матч. За 4 тижні буде перший матч з Аталантою. Так, і от 18 команд, пам'ятаємо, в Німеччині, будемо боротись з такими потужними клубами німецького чемпіонату за те, щоб залишитись у вищому дивізіоні Бундесліги. Добре. Отже, переходимо далі. Починаємо мотати до першого матчу свого. Подивимося, чи випадково не здадуть нас в оренду. Бачите, все-таки хочуть нас віддати в оренду тренер. Але ми візьмемо на себе таку сміливість і, можливо, трошки таку по-доброму нахабність залишитися в клубі. І, можливо, навіть попросимо тренера відкликати запит про оренду. Нехай... Так, ні. Нехай він все-таки на нас розраховує. І нам відразу там пропозиції по оренді дають. Звичайно, це нижчолігові команди будуть. І тренер каже, що ми поки що залишаємося у списку. Сент-Гален нам пропонує піти в оренду. Ми відхиляємо цю пропозицію. Ми для того і обрали клуб, спортивний клуб Падерборн 07, для того, щоб поборотись за місце в стартовому складі. Це, мабуть, голландські клуби пішли. Грьодік. Все це ми відхиляємо. Ми хочемо грати в Бундеслізі. Хочемо грати за клуб Падерборн. Так, знову скасуємо оренду Стівен Ейч. Оце вже пішли пропозиції клубів нижчих дивізіонів англійських ліг. Відхилено. І подивимося, чи ставить нас в стартовий склад. Так, проведемо ми матч в цій серії. Це у нас така стартова початкова серія, ознайомча.
І відразу ми з Аталантою. Ставить нас тренер до стартового складу. Нам себе гарно треба зарекомендувати. Ось така цікава форма, жовто-червона. Якась така жовто-бордова у нас є. Навіть три форми, біла і чорна з синьою ставкою. Давайте таку оберемо. Яскраву. Ну, а їм залишимо білу. Нехай вони такою грають. І от для першої серії буде така форма. Ще раз перевіримо все. І відразу ми дебютуємо в професійному футболі під дощ. Побачимо, наскільки складно грати в цій версії FIFA на Next Gen, наскільки складно грати під дощ, тому що в 14-й було дуже складно це все робити. Суддя Ремсі Дойл все одно пише чомусь Molton Road, не знаю чому, адже ми вибрали свій стадіон, ну нічого. 4-1, 4-1, така тактика у нашого клубу. І ми розпочинаємо наш матч, наш дебют, виходимо на поле. Ось відразу нам показують таку камеру, це відразу включається профі-камера. Вона буде за нашими воротами, за нашими футболістами. І наскільки я розумію, поки м'яч буде на нашій половині поля, то ми будемо бачити, є така камера FPS, називалась вона широкоугольний. Вертикальний широкоугольний, тобто ми будемо бачити більше поле. А коли будемо переходити в атаку на чужу половину поля, на половину поля суперників, то камера буде ближче наближатися до нашого гравця. Ну, будемо з матчами до матчу дивитися, наскільки це зручна камера. Чомусь в товариському матчі не було вхідної сцени. Відразу ми опинилися на полі. Ось такий наш гравець, такі жовті шорти, бордова така футболка. Так. І відправляємося в напад. Будемо зараз просити передачу. Виграємо головою, це дуже добре. Не просто шукати відразу позиції. Так, дуже різко якось наближається ця камера. Зіграємо в стіночку з гравцем нашої команди, не виходить. Хоча задумка була досить непогана. Особливо якщо пас був точний нам у ту прогалину між захисниками Аталанти, ми б змогли дуже успішно вийти. Ось зараз треба попросити. Зарано. Попросили м'яча. Ну, не дуже поки що зручно з такою камерою грати, насправді. Вона так змінюється. Так, один раз обіграли. І що, спробуємо пробити? Ні, дуже зрізали кут. Треба було раніше робити спробу удару. Так непогано обійшли захисника. Аталанта це не найгірший клуб в серії А. І тому приємно, що у нас. Звичайно, тут, напевно, помилка. Напевно, не найсильніший склад також грає, як і у нас. Але все-таки ми змогли обіграти одного з захисників італійської команди. Вичікуємо свого моменту, коли все-таки нам у нас буде можливість піти в атаку. Ось на фланзі я бачу наш партнер. Варто відкритись по флангу. Ну що ж таке? Не дають нам виважену передачу. Помилка наших партнерів. Не дуже все-таки. Я вже бачу, що можливо, прийдеться змінити камеру на стандартну трансляційну. Побачимо. Зіграємо цей матч на такий, а потім уже подумаємо, яку ж все-таки вибрати остаточно. Тому що вона так крутиться досить специфічно, особливо без звички.
потрібно якийсь час для того, щоб звикнути до неї. Бачимо, як гарно тут промальований дощ. Така злива. Від прожекторів дуже гарно видно це світло. Так, просимо передачу. Виходимо на ударну позицію. Удар! Удар. Голкіпер парирує. Наш непоганий удар в дальній кут. І це перша спроба завдати небезпечного удару. Зробити перший крок до того, щоб відкрити лік своїм м'ячам в професійному футболі. Поки що голкіпер суперників нам не дозволив цього зробити. Спускаємось дуже глибоко, але по-іншому дуже важко буде отримати м'яч. Все-таки намагаємося активніше брати участь. Помилка, погано. Активніше брати участь і в організації атаки нашої команди. Адже виконавці у нас також далеко не найкращі. Перший темп тим часом закінчується. Поки що лише одна серйозна спроба у нас була завдати удар по воротах. Удару по воротах. А давайте спробуємо на другий тайм, для того, щоб вже повністю перевірити. От зробити налаштування камери профі. Масштаб більший, для того, щоб краще видно було нашого гравця. Швидкість кут залишимо на середньому рівні, а от масштаб збільшимо. Подивимося, чи буде нам краще видно його. Так, другий тайм починається. Розігруємо м'яч. Ну так ближче видно. Ми зможемо, чим ближче видно нашого футболіста. Так, потрібна допомога. Підключається Бакалорц з лівого флангу. В центрі є хтось з наших. Чудовий. І проб'єм. Проб'єм. Удар по центру. Непогано гра в стіночку поблизу штрафного майданчика Аталанти. І ви знаєте, можу сказати, що в дощ непогано виходить зіграти. Ах, хотів на вихід дати передачу нашому партнеру. Перехоплення. 6-1 у нас поки що рейтинг. На середньому рівні. Але от йдемо вперед. Короткі паси у нас уже покращуються. Попросимо передачу. І зробимо навіс. Навіс був також непоганий. Не дався нам пресинг нашій команді. Могли перехопити м'яч безпосередньо в штрафному майданчику Аталанти. І, на жаль, пресинг не увінчався успіхом. У нас 76, якщо правильно запам'ятав наші пункти, витривалість, тому нам повинно вистачити на цілий матч, щоб непогано підключатись. Отже, м'яч у нас. Ох, як нас оточують. Нам потрібна термінова допомога. Підкат від когось з футболістів Аталанти. Вихід. Хотів сказати сам на сам, але хтось із центральних беків чітко відбирає м'яч у нашого футболіста. 70-та хвилина закінчується. Удар по наших воротах. Ох, не небезпечно. Парирує кіпер, переводить м'яч на кутовий. І перша заміна. Перша заміна і у нас, і подвійна у Аталанти. Поки що досить посереднє враження ми справляємо, хоч старання нам не відбавляти. Досить глибоко ми часто сідаємо при організації атаки нашої команди. Штрафний. Штрафний дуже небезпечний. Залишимося тут на підбиранні. Так, м'яч у нашого кіпера Ньюбл. І просимо передачу. Так, досить далеко камера.
Ну, це на нашій половині, тому нічого страшного. Так, є м'яч у нас. Ось так набагато краще видно, куди ж ця передача. На половині поля суперників значно краще видно м'яч і, зокрема, нашого персонажа. Але ми почали дуже помилятися. В першому таймі таких помилок було мінімум. 5,9. Це рейтинг, звичайно, не дозволяє нам завоювати місце в старті. Найкраще, звичайно, допомагає забити гол. Забити гол нам дуже сильно покращив би наш рейтинг. Була у нас як мінімум одна можливість, але ми її не використали. Так, дуже складно прорватися серед такого лісу футболістів. ДС, замах хибний, ще один. Ні, порушення правил. Здавалось би, порушення правил було на нашому футболісті. Суддя мовчить. Значить, все було в рамках правил. Боротьба. Німецький чемпіонат так само відрізняється, як і англійський, жорсткою боротьбою, на відміну від того ж самого іспанського, від тої ж самої прем'єри. Так, передача на нас. І швиденько біжимо в атаку. Можливо, ще вдасться нам щось зробити. Віддаємо передачу на партнера. І відкриваємося, відкриваємося. Не бачить нас. Ну, це все було дуже зроблено не продумано. Оці от запити передач, все-таки не встигли ми гарно відкритись для того, щоб запропонувати себе партнерам. Отже, за дебют нам дають різні аксесуари, зокрема футболки. Давайте подивимося на наш рейтинг. 5,9, на 1,1 нижче за середній ми отримали в цьому матчі. Ну, насправді статистика не дуже. Це перший матч, робимо скидку на це. І подивимося, чи поставить нас тренер в другому товариську, в другій товариській зустрічі. Це вже 1 серпня 2014 року в цій кар'єрі. Чергова оренда від Фольксбергера. Ми її відхиляємо. І на цьому будемо закінчувати серію. І ми бачимо, ні, не буде. Давайте все-таки домотаємо до того часу, поки у нас буде дебют. Бачите, що ми починаємо матч в запасі, а вже нас, ні, нас не зможуть посадити на заміну. Це в Pro Evolution є така можливість вийти з заміни, а в FIFA, якщо вже не ставлять, то тоді не ставлять. Або в старті, або дивимось матч по телевізору. З Реймсом наша команда грає. Поки що 1-1, Ольбек і Кулі забили м'ячі. Може, 2-1 попереду, Халлер забуває другий м'яч. І побачимо, чи зможе наша команда перемогти в цьому матчі. Ні, Куй зрівняв рахунок, 2-2. Товариський матч в нічию зіграли, як і перший, але в більш результативно. Так, нарешті ми... Знову Стівенеч нам пропонує свої послуги. Ми відмовляємось. І от в наступній серії ми вже почнемо з Лансом зі старту товариські зустрічі і спробуємо все-таки до першого туру підійти з гарним рейтингом. Ну, а на сьогодні ми будемо завершувати серію. Якщо вона вам сподобалась, це початок кар'єри за гравця, за форварда в клубі Падеборн, Бундесліга. Якщо вам сподобалась ця серія, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, розповідайте друзям та знайомим, та обговорюйте і коментуйте відео на сторінках каналу Дені3D. На цьому дякую всім за увагу. На все добре!